Як підприємець завдяки раціональному харчуванню виріс у доході? Насправді це здається якось нереалістичним, як харчування може повпливати на дохід людини та взагалі на те, щоб він здобув якийсь новий рівень у прогресії свого бізнесу. Та? Насправді Юра – це наш далекий знайомий, ми з ним дуже багато спільного, особливо у нас були між друзями дружба. Та? Ось. Коли він приходить, він мені пише там завжди все чесно, завжди все, що йому подобалось, не подобалось, завдяки йому, до речі, там появилися багато таких докруток в меню, і це дуже класно. Але коли він прийшов, це було якби якоюсь такою, знаєш, холодною водою для мене, тому що людина, яка, в принципі, гарно естетично виглядає, тобто худенький, він не був товстим, знову ж таки, як і більшість людей, які приходять, він от прийшов з запитом, мені треба більше енергії, бо я відчуваю, що я підсів на наркотичні продукти, на паління, на алкоголь, і це його трішки бентежило. Він каже, я так не хочу стрес заїдати, я хочу мати більше енергії, справжньої енергії від харчування. І ось з Юрком ми працювали близько 3 місяців, кожен раз він робив звіти, він тоді ще тренувався в спортлайфі дуже активно, і завжди там оці дзеркала, це от напухле від тренування естетичне тіло. Це він демонстрував завжди, але енергія появилась десь на 3-й місяць. Тобто ми працювали 5 місяців, енергія появилась на 3-й місяць. Уяви собі, скільки часу вже в здоровому, красивому тілі він не мав хворіб. Тобто почала появлятися енергія. В нього почали зникати звички, які раніше йому давалося важко кинути, тому що стресова робота, ще кинути штуки типу антистресу, на що йому це робити. Він казав, що це його призводить в якісь там певні панічні атаки, і це йому не було потрібно. От основна проблема, яка була в нього. Але він навіть не усвідомив, як він зміг масштабувати свій бізнес завдяки тому, що він зробив собі послугу, допомігши своєму тілу вийти з даної ситуації з харчуванням. Це здається безглуздо, типу, ти те, що ти їсиш, ти в тій енергії, в яку ти їсиш, уяви собі приготовлені продукти, та здавалося б, на них дуже велика кількість там затрачається приготування, енергії, але внутрішньої живої енергії там мало. І біологічний вік, біологічна енергія, яка в нас присутня, тобто чим ми молодші, тим ми такі жвавіші, енергійніші, в нас більше інтересу, а чим раз, тим більше воно все забивається. Щоб той простір не засмічувати, потрібно не лише допомагати собі та там тренуваннями, активністю, як багато хто робить, а внутрішньо також вкласти все, що необхідно твоєму тілу. Деколи навіть потрібно дати більше, тому що залежно, де ти живеш, в якій сфері. Хтось каже, що багато потрібно там сонця, хтось каже, що мало, хтось каже, що потрібно багато йоду, хтось каже, що мало, хтось каже, що багато селену, хтось каже, що мало. І ти в такому середовищі стоїш між двох вогнів, ти не знаєш, що робити. І роби так, як Юрій. Він мав стратегію розвитку свого бізнесу, але не мав на це енергії. Він здобув енергію завдяки раціональному харчуванню. Юрчика коментар – це ціла історія, вона є в Фейсбуці нашому, не пам'ятаю, в Google, він вроді нічого не писав. Ось Юрко сайт, так що можете подивитися. Мені дуже приємно, що є такі люди, які надихаються, які змінюють. Енергія в нього насправді висока, вже внутрішня, з якої він народився. І мені це здавалося дуже важливим для того, щоб поділитись з тобою, щоб ти міг зрозуміти, щоб ти зрозуміла або зрозумів, наскільки важливо ставити перед собою велику ціль і потім знаходити важелі досягнення цієї цілі. Тому що цього робити не будеш, за тебе цього ніхто не зробить. Підписуйся на мій канал, формуй свою думку, переходь в раціональний світ харчування, дій свідомо, відчувай історію в своєму серці, будуй її сам та наповнюйся. Дякую тобі, підписуйся.